Розпочну з того, що є відео а, з тих атак, які проводилися. Тішечки раніше, скажімо так, окупантами Ну вчора. Е З'явилося це відео позавчорашніх атак в районі Вугледару на Золоту Ниву. Е Золота Нива, це фактично спроба руху в тил великої новосілки. Це загалом загострення боїв після взяття Вугледару, проявляється, простежується з боку противника на одразу таких кількох напрямках. Один це в бік до кордонів Донецької області із Запорізькою областю. І це відео, якраз от ви бачите на ваших екранах. Продемонстрували його аналітики платформи Deep State, які якраз і показали цю їзду позачорашньої колони окупантів, в ході якої було знищено два БТРи, один танк було пошкоджено. Наразі не можна сказати, що на стику Запорізької та Донецької областей окупанти чогось видатного досягають або видатне щось проявляють. От, радше ось такі випадки, які ви зараз спостерігаєте на відео. Це є один із тих епізодів, який. Ну, є не інакше як розвідкою боєм, тобто є певна підготовка. Так само аналогічно підготовка ведеться і на е, роботинському напрямку, і на Васильівському напрямку. Ну, ми до цього зараз іще дійдемо, тому що давненько не було в наших оглядах, моїх оглядах, так як я роблю, які ви, друзі для мене. Це честь, що ви їх дивитеся. Ось давненько не було огляду ситуації загалом на Запоріжжі. Ось сьогодні, можливо, трішечки детальніше варто про неї поговорити, тому що там ситуація загострюється, інтенсифікується і, власне, ось ці е, Дії окупантів в районі золотої Ниви Це є перевірка боєм, розвідка боєм в ході якої ну от, окупанти отримали від коша і тут направду загострилася, напружилася ситуація. Але поки що можна, якби це не заюзаною такою фразою, не було. Але можна однак говорити про те, що ситуація залишається і є відносно такі. Контрольованою не щось не щось дуже сильне, набагато потужніші бої спостерігаються зараз, наприклад, на Хорахівському напрямку, про які сьогодні теж детально поговоримо, як і про епізод із ураженням феодосійської феодосійського нафтового терміналу. Про все це друзі, от в межах сьогоднішнього огляду. Ну або до речі, можете також спостерігати і за моїм телеграм-каналом, до якого я вас закликаю підписатися в описі до цього відео. Є посилання на нього, або ось так, як бачите, на екрані собачка, пехня нижнім підкреслення Ньюс. Це дозволить. Вам у стрісті пошуку телеграму знайти мою сторінку, мій авторський блог. Поїхали друзі далі. Отже, по Запоріжжю, що ще ми маємо окрім загострення боїв, от у цій зоні Золота Нива, котра має вплив? Ще раз повторюся на Новосілківський або на Времський виступ. Так само в загалом секторі Старомайорського теж відбуваються інтенсивніші бойові зіткнення, робота fpv підрозділів підрозділів ударних безпілотників. Це те, що стосується так званого бердянського напрямку. Нині також фіксуються концентрація противника в районі Полог, а концентрація противника в районі Полог може означати два фактори. Або потенційно подальшу роботу їхніх підрозділів в бік Оріхова і в бік роботиного, або вихід можливо зі спробою атакувати гуляйполе. Тобто, ось такі два варіанти є наразі в пологах, як пишуть наші бійці, спостерігається збільшення кількості підрозділів Ахмату, які зазвичай не є передовими частинами, але є мотиваційними, назвімо їх так. Частинами, котрі підштовхують росіян іти в атаки. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, про що я кажу про так звані. Заглянатряди, ну на речі, навіть не заглядатряди, немає такого, що там стоїть заграда загранатряд, який розстрілює тих, хто не йде в бій. Ні, вони там з'являються з метою нажахування, з метою того, аби справді стимулювати війська, іти вперед уперед, тобто забезпечують якусь ну певно вертикаль цього. Машини терору російської, і от вони зараз справді почали в більшій кількості фіксуватися у пологах. Це може бути свідченням, як і те, що російських розвідувальних дронів значно побільшало в цих районах бойових дій. Про що я ще говорив минулого тижня? Так, от це все в купі може свідчити про те, що росіяни планують. Здійснювати атаки на запорізькому напрямку, більш того, вони не просто планують а вони вже почали знаєте, розгони робити в своїх. Помийках приводу того, що будь то Росіянам вдалося взяти населений пункт Кам'янське, це Запорізька область, Васильівський район. Власне кажучи, ну що саме взяли окупанти, і за яке місце, то я не маю права говорити про це в такому поважному публічному ефірі. Але я думаю, що ви здогадуєтеся, як відреагували на цю інформацію. Наші бійці. Отже, справді там були спроби були заходи груп противника. Але наразі всі ці спроби, всі ці групи противника розібрані. На дрібнесенькі запчастини, а не аж ніякі кам'янські вони не взяли, хоча тут також смикують нашу оборону. Потрібно розуміти, що росіяни, ну і це, в принципі, цілком. Адекватно, якби це не було дивно. Вони по фронту після Вогледару почали застосовувати таку тактику не дрібних порізів, а багатьох голков колювань для того, щоб зрозуміти на яку голку ми, в тому числі як і суспільство, реагуємо. Знаєте, так ай, -яй -яй, боляче, більш боляче. Ось тут аніж ось тут. І де е, наша оборона є слабшою або виглядає слабшою. Отже, вони перевіряють цю розвідку, бо її проводять, е, наприклад, е, там кам'янське може бути оріхів, роботи в бік Гуляйполя, Бердянський напрямок Веремівський так званий виступ. Всюди, всюди окупанти проводять ось ці власні, власне каші перевірки свої. А де ж українська оборона може не встояти?